61-й дитячий садок у Херсоні здійснив особливий, ювілейний випуск своїх вихованців. За спогадами старожилів так званої Забалки, невеликого району, де розташований садок, він був заснований 100 років тому. Дошкільний заклад є одним із найдавніших в Україні, тоді як найперший дитячий садок з'явився в Німеччині у 1837 році, а його засновником був відомий німецький педагог Фрідріх Фребель. Поширена думка, що педагог вважав дітей божими рослинами, такими, що потребують дбайливого догляду. Звідси і дитячий сад, тобто сад рослин. Так само дбайливо ставились педагоги і до херсонських випускників 2019 року. Это единственный садик в нашем районе, который существует. Мой сын сюда ходит 3 года назад, сейчас он выпускник. У меня еще есть маленькая доченька, которая теперь ходит в этот садик. В нашем дитячому садку впроваджується педагогічна практика Василя Сухомлинського. В цьому році ми плануємо працювати за методикою Кюйзенера, палички Кюйзенера. Будемо закупляти цей методичний посібник і впроваджувати в своїй практиці. Освітню технологію кольорові палички Кюйзенера розробив бельгійський педагог Джордж Кюйзенер. У 1952 році він опублікував книгу «Числа і кольори» – результат ретельного доопрацювання методики німецького колеги Фрідріха Фребеля. Ця універсальна освітня технологія сприяє розвитку в дітей математичних знань і вмінь. Рахункові палички активно використовуються в дитсадках Європейського Союзу та України у методиці Монтесорі та інших методиках раннього розвитку. Дитина за своєю природою – дослідник, експериментатор. Вона намагається пізнати цей світ у всьому його розмаїтті. Творчі і креативні педагоги використовують у своїй роботі інноваційні та розвивальні технології, щоб задовольнити природну потребу малюка в пізнанні сучасного світу. Також співробітники забезпечують дітлахам комфортне, безпечне, цікаве та смачне життя. Класний у тебе садочок? Так. А чому? Він дуже красивий. Вихователька у ньому гарна, смачно годує. Тут гулять можна, веселіться, давати там всякі там боцики вкусні, супчик вкусний, там картосика вкусна. Ми танцювали, віршики розказували. Сьогодні прекрасний день. Це дочь, любов моя, дочь ангел мой. Дитячий садок номер 61 Херсонської міської ради «Мир» виховав не одне покоління жителів Херсона. Це понад 100 тисяч випускників. Заклад невеликий, розташований у приватному секторі. Має власну котельню і нараховує 3 групи вихованців – молодшу, середню та старшу. Садок має затишний закритий двір з ігровим обладнанням. Раніше тут також були закриті павільйони для кожної групи, в яких діти гралися у спеку та непогоду. Наразі через аварійний стан павільйони демонтовано. І заклад нагально потребує укріплення парканів і відбудови павільйонів. Нещодавно на цьому місці були аварійні павільйони, в яких діти не мали змоги гратися. Стало питання демонтажу павільйонів, і завдяки нашим батькам було проведено демонтаж старих павільйонів. Плануємо побудувати огорожу нову, і нові сучасні павільйони забезпечать комфортне, безпечне перебування наших діточок. У 2019 році в Україні розпочинається реалізація проєктів всеукраїнського громадського бюджету. Його переможці будуть фінансуватися в громадах у розмірі 10%. Проєкти обираються на конкурсній основі і спрямовуються на реалізацію стратегії розвитку обласного, міжобласного рівнів, а також у рамках секторальної підтримки Європейського Союзу. Херсонський дитсад номер 61 подав на конкурс заявку щодо відбудови павільйонів, а капітальне будівництво паркану дуже сподівається здійснити за фінансової підтримки меценатів. Тож будемо сподіватися на перемогу в конкурсі та матеріальну допомогу від небайдужих херсонців, аби вихованці майбутніх років зростали в умовах більш наближених до європейських.